Після нещодавної ожеледиці землю щедро протрусило снігом. Небезпека руху на дорогах значно зросла. Проте цього разу відповідальні служби були готові до негоди. Водії кажуть, що загалом автошляхи розчищені добре, проте є деякі недоліки. Їздимо в Вербів, зараз Тернопіль і на Чортків зараз 12:40 їду. Який стан розчищеності доріг, чи якісь проблеми? Ну, між селами так, попередувало, а так центральні дороги можна миритися. Розчищені, підсипані, не всюди, але миритися можна. Нормальна дорога, тільки їхати і їхати, всюди добра дорога. Стан доріг, можна сказати, трохи розчистили, але не дуже. Я їжджу Тернопіль-Сатанів, там дорога почищена, можна їхати. З Римайлова до границі під Волочиський район не почищена була зранку, але зараз, може, почистили. Тільки, знаєте, періодично є такий участок дороги, що розчищена, а є так, що... А є так, що як? Ну, немає, немає, не чистять, не чистять. 50 на 50, дам казати. 50% доріг розчищено, 50% не розчищено. Були проблеми, тому що я їду з села Новосілки, мав бути 5:50, автобуса не було, ні 5:50, верніше він приїхав, але на Горбочку ми не могли виїхати, то він вернувся. Потім у 6:00 теж так само не було, виїхали аж в 7 годині. Розчищені дороги досить добре, нормально, прогорнені, слава Богу. Не дуже розчищені, але можливо було їхати. Так, без проблем доїхали. В облдержадміністрації кажуть, що про складні погодні умови в лютому були завчасно попереджені, тож до негоди підготувалися заздалегідь. По дорогах працювала служба автомобільних доріг, облавтодор, національна поліція, МЧС. Всі працювали в злагодженому режимі. Були якісь в мірі, може, незручності. У нас все-таки в області є, мабуть, не один десяток місць, де поперечні дороги і перші ж сніги, перші вітри замітає і робить незручності для водіїв. Ну, слава Богу, в цей час, на це, що відбулося вчора і сьогодні вночі, не привело до якихось складних таких наслідків. Під час роботи снігоочисної техніки на певних ділянках доріг частково був перекритий рух для вантажного транспорту. Наразі рух вантажівок відновили. До очищення доріг в області задіяно 156 одиниць техніки.